Дефіцит потужності енергосистеми знижується. Зараз він становить 27%. Про це повідомляють у прес-службі «Укренерго», але це не скасовує відключень електроенергії. Тож, яких збитків через енергетичний терор Росії зазнає бізнес та економіка України? Запитаємо в Івана Уса, економіста, експерта Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день, слава Україні! Героям слави, вітаю студію, вітаю шановних телеглядачів. Пане Іване, ще от у першій половині листопада міністр економіки Юлія Свириденко прогнозувала подальше падіння ВВП, якщо от відключення електроенергії будуть тривати. Йшлося про тижні, а от зараз ми чуємо думки експертів про відключення аж до весни. Звично, от ці прогнози ми не можемо якось прибрати. От, власне, якщо такий сценарій буде, що загрожує в такому випадку економіці України? Знаєте, я б не сказав би, що повністю економіка зупиниться. Тобто, дійсно, ми бачимо ситуацію, коли постійно відбуваються атаки на енергооб'єкти України. На жаль, вони продовжуються, і ми не можемо сказати, що ось те, що зараз відбулося, на цьому крапка. Тим не менш, дійсно, це обмежує можливості з виробництва товарів, абсолютно логічно. І що ще більше є по, принаймні, зовнішній торгівлі України, це практично унеможливлює експорт електроенергії. А я нагадаю, що в цьому році значною мірою завдяки досягненням нашого, скажімо так, євроінтеграційного блоку, завдяки підписанню так званого енергетичного безвізу, Україні вже, це дані за 10 місяців, експорт електроенергії склав більш ніж півмільярда доларів. Тобто гроші, які Україна отримала саме завдяки тому, що ми постачали електроенергію. На жаль, зараз буде дуже важко зберегти от таку динаміку. Тим не менш, все ж таки той факт, що Україна мала надлишкові потужності, які ми експортували, це означає те, що певний залишок у нас лишається. Отже, Україна поки що може зберегти достатньо електроенергії, принаймні для того, щоб це падіння не було таким страшним. І той прогноз, який зараз ми маємо десь приблизно 35-40% ВВП, я не думаю, що він буде глибшим. А окрім того, що от ми припинили експорт електроенергії за кордон, як от ще ці відключення електроенергії вплинули на бізнес? Ну, дивіться, насамперед це впливає на, як я зазначав перед цим, ті виробництва, які критично залежать від електроенергії, тобто фактично виробляється менше товарів, тому що так, в, скажімо, тій частині України, яка знаходиться не на лінії фронту, там виробництва вони навпаки поновлювались. Тобто так, був шок після березня та квітня, можливо, навіть травня, тим не менше, десь влітку вже ми чули інформацію про те, що все більше і більше підприємств відновлюється, більше зате була інформація десь вже в липні про те, що, наприклад, мережа кав'ярні Львова, вони дають аналогічний прибуток тому, який був до 24 лютого. Тобто, не попри те, що люди виїхали, бізнес відновився, і ось це відключення електроенергії, воно дуже негативно впливатиме на той бізнес, який ось, здавалось би, знайшов себе в нових реаліях, але ці реалії знов погіршились. І от в грошах мені важко сказати, які будуть втрати, але те, що вони будуть, на жаль, це факт. Буквально ще тиждень тому були просто планові відключення, але от після цього останнього масованого обстрілу у нас планових відключень світла вже немає, є тільки екстрені відключення, необхідні. Як ви вважаєте, чи бізнес підлаштується от під ці реалії зараз? Знаєте, під екстрені важко підлаштуватись, тому що, знаєте, коли ми знали часові проміжки, ми розуміли, що в цей період не буде електроенергії, тому там можна робити паузу на виробництві. Зараз, коли вони екстрені, дуже важко бути готовими до цього, але ми бачимо, як все більше і більше генераторів прибуває до України від наших партнерів. І тому я не виключаю, що попри збереження обстрілів, все одно десь, давайте так, до кінця року, тобто, можливо, всередині грудня, вже держава зможе стабілізувати графік вимкнення електроенергії, тобто ми повернемось до графіку, не буде якихось екстрених відключень, буде суто графік, а це буде значно легше, тому що вже можна буде розпланувати свою діяльність. Тобто так, це буде обмежувати діяльність, але тим не менш вона буде прогнозована.
Ви вже сказали, що, ну, власне, втрати економічні ми дуже сильні несемо. Порахувати їх дуже складно, але все ж таки, про які суми може йти мова? Ну, знаєте, дуже важко сказати, але ось те, що я називав по експорту, те, що на півмільярда нам вдалося, але це вже зроблено. Тим не менш, від експорту щонайменше приблизно 100 мільйонів на місяць ми втрачаємо доларів. Що стосується економіки загалом, то, ну, дуже важко назвати цифру, але, скажімо так, не менше мільярда на місяць буде гривень, і я думаю, що набагато навіть більше. Тому... Так. А хто зараз головний на нашому економічному фронті? От які, власне, сектори, який бізнес продовжує працювати і залишатися на плаву? Знаєте, ось я вже казав про мережі кав'ярень, тобто чим вони ще мають перевагу над потужними виробництвами, тим, що якийсь відносно невеликий генератор, він може фактично повністю повернути цей бізнес до своєї діяльності, тобто та ж кав'ярня чи якийсь маленький навіть ресторан, тобто ці заклади харчування, які можуть повністю перейти на отримання електроенергії з цих генераторів, вони ніяк не постраждають від відключення електроенергії, тому що, як то кажуть, автономний режим у них забезпечено. Що стосується більш потужних об'єктів, ну, я розумію, що генератори також різні бувають, тому є генератори, які можуть забезпечити і малі підприємства електроенергію з виробництва певних товарів, тобто я не кажу про якісь потужні заводи, то ці малі підприємства також зможуть працювати за умови, що вони дійсно знайдуть ці генеруючі потужності. А от щодо великих підприємств, на жаль, не втішні ні прогнози, тим не менш, оскільки все ж таки в мене зберігається надія, що через, ну, давайте півмісяця більш-менш вдасться відновити стабільну роботу електромережі попри ці атаки, то і ці підприємства також зможуть великі працювати. Тобто найбільше від відключень світла страждають, ну, великий бізнес. Великі підприємства, так. Малий бізнес ще може вижити в цих умовах? Абсолютно так, саме тому, що ось і з'являється значна кількість генераторів. Власне, ми це можемо бачити на вулицях, принаймні в Києві, дуже багато закладів, аптек, ті ж кав'ярень, малих магазинів. Вони всі мають, ну, принаймні я бачу, у них малі генератори, які дозволяють їм працювати. Тобто, чим більше буде цих генераторів, тим менше взагалі буде залежність бізнесу від електромережі. Все більше українських товарів з'являється на полицях європейських магазинів. От наскільки змінилися експортні можливості зараз України? Дивіться, я нещодавно аналізував підсумки трьох кварталів торгівлі, і дуже цікава цифра. Наприклад, експорт товарів з України до Європейського Союзу за 9 місяців поточного року на 6% збільшився в порівнянні з аналогічним періодом попереднього року. Тобто, попри те, що Україна втрачає фізично навіть виробничі потужності, все одно експорт збільшився. Частково це було через зростання цін на провідні товари експорту, частково через те, що Україна змушена використовувати була, скажімо, до початку роботи Чорноморської зернової ініціативи, порти Румунії, наприклад, для подальшої перенаправлення зерна. Через це, наприклад, експорт пшениці з України до Румунії збільшився за 3 квартали у 18 разів. Електроенергія також суттєво зросла, і, власне, оці два фактори збільшення продовольства і збільшення електроенергії, постачання, вони дозволили нам збільшити експорт. Що стосується торгівлі з іншими країнами, на жаль, так, ми маємо падіння, але, знаєте, теж це падіння, воно було доволі страшне, наприклад, на липень місяць, коли в липні негативна сальдо торгівлі складала 1 мільярд 800 мільйонів доларів. Вже у вересні негативна сальдо було півмільярда доларів. Чому? Тому що запрацювала Чорноморська зернова ініціатива, і Україна змогла більше постачати зернових, а Україна є одним з провідних світових гравців в цій сфері. Тому так, власне, багато країн хотіли повернення України в РУ, як то кажуть, саме тому, що ми забезпечували багатьох країн, а ці країни, відповідно, забезпечували нас валютою. І оскільки ми почали експортувати зернові, ми почали отримувати валюту,
То і негативна сальдо у нас скоротила. Щоправда, в жовтні вже знов було мінус 1,2 мільярда, але подивимося, сьогодні останній день осені, можливо, в листопаді буде ще трошки кращі цифри, тобто десь через 3-4 дні ми це дізнаємося. Пане Іване, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Іван Ус, економіст, експерт Національного інституту стратегічних досліджень.